800 буржуйок передали на передову протягом осінньо-зимового періоду тернопільські волонтери. Незамінний на війні обігрівач вдосконалили і навіть дали назву «Тернопіль-1». А креслення тернопільської буржуйки просять волонтери з інших областей. Чим вона незвичайна – у сюжеті. Буржуйку «Тернопіль-1» створювали, враховуючи побажання самих бійців. Адже прилад повинен не лише виконувати свою основну функцію обігрівача, але й бути зручним у транспортуванні та користуванні. Тому буржуйку дещо осучаснили і максимально пристосували до воєнних умов. Перше – велика топка. Друге – великі дверцята, тобто, щоб бійці не рубали на кусочки дрова, а великими пулінами могли запихати туди. Третє – це кріплення на зовнішню броню танка, чи БТР, чи БМП. Це не потрібно всередині возити. Четверте – це рушта для сушіння взуття, будь-чого. Підігрів їжі, плюс пламені гасітель називається. Тобто, щоб іскра не вискакувала на зоні, щоб сепаратисти не бачили, де наші бліндажі стоять. Тобто є багато технічних моментів, які в звичайному житті вони не потрібні, але під час військових дій вони вкрай необхідні бійцям. Буржуйка виготовлена зі старих газових балонів із мінімальними затратами. Волонтери кажуть, деревину для неї не потрібно рубати на дрібні шматки, що дозволяє зекономити час і зусилля. Крім того, буржуйка обладнана обмежувачем витоку диму. Завдяки тому, що іскра попадає сюди, по-перше, 30% додаткового тепла. Друге питання в тому, що він не дає іскри назовні. Це означає, що в військових умовах вночі не видно, що це наша буржуйка працює, відповідно не видно, що це наш бліндаж. Наступне питання. Всі буржуйки мають більшу горловину зверху, ніж труба. Коли стикає конденсат з труби, гази, попадає на буржуйку зовні, вона смердить. Ми робимо так, щоб тут глиною обробити, відповідно конденсат попадає всередину буржуйки, і в маленькому приміщенні бліндажа немає запаху угарних газів, нічого. Волонтери і зараз не припиняють виготовляти буржуйки «Тернопіль-1» та готують запаси дров. Але вже на наступну зиму.